Напередодні Національна комісія зі стандартів державної мови рекомендувала розглянути перейменування 1400 міст і сіл через невідповідність нормам української мови. Свого часу до Нацкомісії увійшли філологи, історики закладів вищої освіти. І от ми поговоримо далі з очільником Нацкомісії Володимиром Мозгуновим про цю ситуацію. Пане Володимире, добрий день, слава Україні! Героям слава, вітаю. Перш за все, я вас попрошу прокоментувати ось цей момент того, що Міністерство освіти і науки надіслало вам лист і просить скасувати ці рекомендації щодо перейменування. Якою буде ваша реакція? Комісія сьогодні, члени комісії зібралися на нараду, ми обговорили, зараз опрацьовуємо документи. Тому що ми маємо реагувати як центральний орган виконавчої влади документами. Зараз члени комісії, працівники апарату комісії працюють над цим. На вашу думку, чому цей документ викликав таку реакцію? Відреагували Міністерство освіти, Міністерство інформаційної політики, мовний омбудсмен? Мені важко говорити зараз. Тому була сама така реакція, я можу спробувати пояснити логіку дій комісії, так, яка готувала це рішення. Дійсно, після того, як закон України про засудження і заборону пропаганди російської імперської політики і деколонізацію топонімії був оприлюднений, комісія розпочала роботи щодо виконання норм цього закону. У пункті 11 статті 8 закону у комісії сформульоване завдання протягом 2 місяців попрацювати перелік сіл, селищ та міст України, які не відповідають стандартам державної мови. Для реалізації норм закону комісія ініціювала створення робочої групи. Ми запросили дійсно до робочої групи філологів, істориків, краєзнавців. Запрошення були надіслані майже 80 закладів вищої освіти України. Частина із них відгукнулася. Ми дуже вдячні керівникам цих закладів і членам робочої групи, тому що загалом було опрацьовано майже 32 тисячі назв тягом дуже короткого періоду. І опрацювання цих назв комісія дійшла до висновків, що рекомендації можна сформулювати, згрупувавши їх за 3 напрямками. Перший напрямок – це категорія рекомендацій, краще так сказати, це назви тих населених пунктів, які не відповідають граматичним, словотвірним, ортографічним стандартам української мови. Якщо можна, одразу по одному два приклади говорити, щоб ми розуміли про... Бровари маємо, місто в Київській області, місто-супутник Києва. Мало б бути Бровари, або є там таке теж Гончарі. До речі, в Україні є село Броварі, записане правильно. Броварі так, як має бути, відповідно до граматичних норм української мови. Бровари має такий варіант написання і відповідно звучання. Наступні, які групи ще є? Наступна група – це назви населених пунктів, в основі яких або лежать ідеологеми, і це можна кваліфікувати як невідповідність стилістичним і лексичним стандартам, оскільки певна лексема повинна мати певне значення. І якщо говорити про дух самого закону, про здійснення деколонізації, то комісія частину нас населених пунктів віднесла саме до цієї другої групи рекомендацій. Ми зважали там, де мали можливість з відкритих джерел дізнатися про історію, коли ця назва виникла, то
то виявилося, що дуже багато тих назв, які комісія віднесла до другої групи, з'явилися саме в радянський період колонізації. Ну, наприклад, знову ж таки, одну-дві назви. Зараз відразу вам не скажу, але ні, можу навести. В Донецькій області, я сам з Донеччини, є селище Сідово. Селище на березі Азовського моря, яке виникло на початку 18 століття, козацьке поселення, яке називалося до 20-х років 20-го століття Кривакоса. Ага. Пане Володимир, от я перепрошую, але ну там одна з претензій, зокрема, яка там була у Тараса Кременя, мовного омбудсмена, це що комісія не скрізь обґрунтувала, чому треба перейменовувати, але йшлося в примітках, що навпаки, ви обґрунтуйте на місцях, чому перейменовувати не треба. Це третя група рекомендацій. Ага. До третьої групи ми піднесли назви населених пунктів, там, де у нас можуть бути і були підстави у членів робочої групи говорити про те, що там можуть бути приховані ідеологеми як періоду Російської імперії, так і періоду Радянської імперії. І через те ми рекомендували, оскільки питання перейменування – це повноваження місцевих органів влади, місцевого самоврядування. Ну так, тобто це рекомендаційне рішення, ви на цьому теж наголошували, що це не обов'язково. Ми рекомендували громаді подивитися на власну історію ще раз і подумати над тим, чи далі жити з такою назвою. Так. Пане Володимир, от на завершення, ми розуміємо, так, на завершення, яка ймовірність того, що все-таки ви переглянете цей список і дасте нові рекомендації, зважаючи на ті зауваження, які там виникли в тих же ж міністерствах, того ж мовного омбудсмена? Звичайно, ми не можемо проігнорувати ці повідомлення і ці офіційні звернення, тому ми сьогодні працюємо, ми ще раз мусили, оскільки члени робочої групи – це викладачі університетів, ми просили їх про додаткові консультації, узгоджуємо зараз з ними свою позицію і готуємо відповідні документи. Дякую, пане Володимире, ми вас почули вашу позицію. Дякую, що ви її обґрунтували. Володимир Мозгунов, голова Національної комісії зі стандартів державної мови.